клієнтка знайшла роботу, наче все було непогано, і така з поїздками, з відрядженнями. Виглядало все супер, аж поки ми не дійшли до етапу контактів, і там виявилось, що вони працюють на Росію. Шукаємо дівчину для супроводу під час заходів, для створення якоїсь там позитивної атмосфери. Що це за заходи? Для чого супровід? Кому? Яка це така доброзичлива атмосфера? Вітаю! Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка інфо. Як із цим жити?». Сьогодні ми говоритимемо про підробіток для підлітків. Власні гроші – це свобода, це, зрештою, не потреба просити у батьків дати кишенькові гроші, це можливість купити самому мріяну річ, яка, можливо, буде дороговартісною. І якщо пошукати вакансії, наприклад, на період канікул, на літній період, то відкриваєш будь-який телеграм-канал, будь-яку платформу, дивишся вакансій – просто море. Але з іншого боку, з такими можливостями з'являються і ризики. І тут варто проговорити, як і де шукати вакансії, на що погоджуватися, що має насторожити, як уникнути шахрайства. І особливо, якщо ми говоримо про вербування російськими спецслужбами наших підлітків. Мене звати Олена Зелінченко. Моя співрозмовниця – це Марина Кислицька, кар'єрна консультантка благодійного фонду «Співдія». Вітаю вас. Вітаю, дуже дякую вам за запрошення. І мій колега Владислав Красніцький, який моніторить і аналізує всі соцмережі для того, щоб дізнатися, про що на сьогодні говорять підлітки, що є для них актуальним, що обговорюють, і, зокрема, про те, як вони шукають собі підробіток. І одразу про те, що говорять підлітки, а радше сказати, що пишуть підлітки про свої перші спроби заробити грошей. Яна, 16 років, Київ, пише наступне. Спочатку натрапляла тільки на вакансії, на кшталт легка робота з телефону. Там або підписка, або нічого. Потім знайшла роботу, відповідає в директ для невеликого магазину. Платять небагато, але це реально. Інший приклад. Олексій, 17 років, Харків, пише. Почав з фрілансу, роблю простий дизайн. Перші замовлення були по 100-200 гривень. Зараз вже більше, але треба час і практика. І Марина, Львів, 15 років. Мене двічі просили заплатити за роботу. Добре, що не повірила. Реальну роботу знайшла. Через знайомих допомагаю працювати зі сторінкою в Інстаграм. Це такі кілька коротких прикладів. І вони яскраво ілюструють якраз різні ситуації, які можуть виникати, коли, можливо, небагато заробиш, але принаймні чесно, відкрито і все зрозуміло і оформлено. Про це ми також згадаємо сьогодні. Або навпаки негативний досвід, або відверте шахрайство, на яке хтось може повестися, а хтось розумніший скаже та ні. А особливо, якщо просять ще й заплатити за роботу. Отже, Марино, напевно, почнімо все-таки з більш загального, з того, коли виникає потреба підзаробити. Що спонукає підлітків шукати роботу? З чого вони мають починати? Я маю на увазі навіть морально налаштуватися. Чи потрібно підключати батьків? І як батькам в цій ситуації теж не втратити контроль, бо ж дитина може гортати, і хто зна, наскільки їй вистачить розуму знайти вакансію, яка дійсно стане підробітком, або, не дай Боже, заведе кудись в небезпечну ситуацію. Перше, що чую від клієнтів і клієнток, молодих підлітків, які звертаються, це запит мати власні кошти. Для мене це такий процес дорослішання. Ось тієї сепарації. Це навпаки природньо, коли підліток приходить і говорить батькам, що він хоче працювати. І батьки мають радіти тому що відбувається зараз дуже важливий процес дорослішання. Хочеться власні кошти, не залежати від когось. Це перші кроки до дорослого життя такого. Ну, а ще б я сказала, що тут багато навичок з'являється. Чи завжди ці навички на користь вміння працювати в колективі, наприклад, бути відповідальним, вчасно приїжджати, літні канікули поспати хочеться, а тут доведеться на роботу їхати? Так, навички, саме ось ті, які назвали ви, вони важливі і вони починають набувати їх підлітки вже зі школи, звісно. І коли йдуть на свою першу роботу підлітки, вони не завжди розуміють, по-перше, що вони вже ці навички почали здобувати, тому їх просять в школу приходити вчасно, виконувати певні завдання. Це перші кроки. І ось цей перший досвід, коли вони йдуть працювати, їм ніби здається, що це щось інше, і що можна
або важливо мати якісь інші специфічні навички. Але для роботодавців важливо на початку ось саме те, що ви говорили. Це пунктуальність, це відповідальність. І мені дуже так подобається вміння витримувати відповідальність. Це теж така важлива навичка і для дорослих, і для молодших. Для дорослих, для батьків, які, можливо, вважають, що дитина ще не зріла психологічно, або просто треба відпочити влітку, а не десь працювати. Ми тобі дамо гроші, заспокойся. Або навпаки, та моя ж дитина ще така дитина, ну куди ж працювати, куди вже почуватися дорослим? Не поспішай дорослішати. Це така головна пастка, знаєте, моя дитина ще ж дитина. Але насправді, коли у тієї дитини виникає вже бажання працювати, ось якраз таки це про те, що вона вже не дитина, вона вже починає дорослішати. І я би радила давати, спробувати і довіряти, тому що від того, як ми комунікуємо з підлітками, як ми себе з ними поводимо, як ми їм говоримо, в тебе вийде чи не вийде, буде залежати їх успіх і самооцінка. Тут дуже важливо. Я розумію, як мама, що страшно, у мене теж є син, йому поки 9 років, але я вже бачу якісь певні там етапи його дорослішання, мені вже страшно, і буду себе також налаштовувати, розумію, як це важко, але потрібно, вони дорослішають, їх треба відпускати. Отже, відчуття свободи, яке дають не лише гроші, а і вміння напрацьовувати ті навички, що в майбутньому знадобляться і у виборі професії, і загалом у формуванні особистості зі своїми відповідальністю, пунктуальністю, вмінням працювати в колективі, створювати можливу атмосферу. Все це починає здобуватися навіть на цьому ранньому етапі. Батькам, звісно, варто пам'ятати, що дитину не варто обмежувати. Є бажання, ну хіба що допоможіть, порадьте, щоб дитина не вскочила в халепу, не потрапила в якусь пастку. А підліткам, звісно, вибирати правильно вакансію, шукати там, де дійсно можна знайти легальний підробіток. І ось далі ми говоримо якраз, де шукати вакансії і що пропонують роботодавці. Почнімо з того, де шукати. У нас під час війни і брак кадрів, і дуже багато людей, які мобілізовані, тому роботодавці охоче беруть на роботу підлітків, в них є ця можливість. А з іншого боку, можливо, якісь телеграм-канали, які одразу пропонують шалені гроші, чи там щось дуже легке, що здавалося б, от піду, нічого не робитиму і отримуватиму гроші. Звертати увагу на сайти пошуку роботи, для пошуку роботи, які ми знаємо всі, да, от популярні роботи, Upwork, тобто це може бути. Те, що ми підлітки, це не означає, що нам там не місце. Вакансії виставляються для всіх однаково. Це така важлива річ. Телеграм-канали можуть бути, але я би тут була обережною, тому що іноді складно ідентифікувати, де якась шахрайська схема. Якщо на сайтах з пошуку роботи нам гарантують певний контроль за тими, хто публікує оголошення про пошук кандидатів і кандидаток, то телеграм-канали, ми не знаємо, хто веде той контроль і чи ведеться він взагалі. Дуже часто шукають вакансії на OLX. Я скажу відверто, я не прихильниця цього. Плюс на пошукових сайтах є змога перейти на роботодавця, переглянути. Тобто ми можемо побачити, скільки оголошень опубліковано, по яких містах, які саме позиції. Ми бачимо назву, ми можемо бачити там і адресу, і контакти, все. Що ми далі робимо? Потім пробуємо шукати інформацію просто в інтернеті, в Гуглі, шукаємо саме інформацію про роботодавця і переглядаємо, де знаходиться, яка мета, на кого працюють. У мене була ситуація, коли клієнтка знайшла роботу, наче все було непогано, і така з поїздками, з відрядженнями. Виглядало все супер, аж поки ми не дійшли до етапу контактів, і там виявилось, що вони працюють на Росію. Я щойно вирішив просто зараз промоніторити кілька великих сайтів, досить таки відомих з пошуку роботи, але саме поставити фільтри для підлітків. Насправді вкрай мало вакансій саме для підлітків. Що найближче я знайшов для студентів. І дійсно деякі сайти пропонують, наприклад, вантажник, помічник юриста, водій.
Ось водій, тут навіть в вакансії зазначено, що готові взяти студента або пенсіонера. Це важливо. На інших сайтах теж вакансії різні: прибиральник, вантажник, пакувальник і так далі. Але тут більше про студентство. Чи є, скажімо так, кейси заточені саме на підлітка, знайти дуже складно. Саме підлітки, візьмемо там 13, 14, 15, 16 років зі студентами, вже роботодавці готові працювати і вказують це безпосередньо, розміщуючи своє голову. Але це означає, що тема вакансій, які роботодавці пропонують, якщо навіть не зазначають, що потрібні підлітки, вона передбачає, очевидно, роботу, яка не є там офіційно оформленою в вигляді назви. Вантажник. Підліток навряд чи зможе працювати, бо законодавством заборонено важка, тяжка і шкідлива робота. А якщо говорити про ті вакансії, які в доступі от зараз, що пропонують зазвичай саме підліткам? Зазвичай це сфера обслуговування, офіціанти, бариста, тобто те, до чого ми, в принципі, звикли. Ще може бути щось пов'язане із контентом, SMM, відеомонтаж, фото, також може бути. Коли я теж підлітком хотів працювати і заробити грошей, пішов роздавати флеєри в кінотеатр місцевий. Я як зараз пам'ятаю з цими флеєрками в Житомирі на вулиці Михайлівській стою, роздаю і рахую, скільки це я грошей зароблю за ці кілька годин. Боже. Та потім ще аніматором працював. Я думала, історія закінчиться не дуже великими грішми. Заробив? Заробив, але все було чесно, я все відпрацював, флеєри роздав. І в мене теж, до речі, така була перша. Колеги. Це може бути щось пов'язане із заходами, тобто аніматори. Іноді потрібні люди просто на заходах, які допомагають на підхваті, та щось з івентами пов'язане може також бути. Це коли для входу в саму роботу не потрібно якісь дуже сильно специфічні навички або дуже довго їм навчатися. Тобто, щоб могли одразу адаптуватися швидко молоді люди і підлітки. Я завжди кажу, і не лише підліткам, я всім кажу, йдіть. Тому що особистий контакт, він набагато кращий. Дуже часто так трапляється, що вакансії не опубліковують. Це теж може бути. Буває таке, що, наприклад, шукають серед своїх. Ми не знаємо ніколи, зараз компанія конкретно шукає когось чи не шукає. Коли ми прийшли, озвучили свій намір, тоді у нас є ймовірність дізнатися і вже отримати, можливо, якусь пропозицію. Якщо підліток звернувся до організації чи до керівника роботодавця, скажімо так, і запропонував свої послуги, що у вас є, я хочу підзаробити, йому кажуть, склади резюме. А яке ж резюме, якщо досвіду жодного? Як правильно скласти резюме? І ми згадуємо будь-яку свою активність. В школі, можливо, ви були старостою, або ви приймали участь в організації якихось подій, заходів, стенди наповнювали. Це теж може бути. Дуже багато ми зараз бачимо підлітків, які відвідують молодіжні центри або громадські організації інші, які там надають або там соціоемоційну підтримку, або якісь дозвіллєві заходи проводять. Там є волонтерство, і підлітки долучаються. Чому долучаються? Тому що ось це та перша довіра, і хтось вважає, що я можу. І підлітки йдуть в волонтерство. Ми згадуємо одразу все, що робили. Я іноді кажу навіть, напишіть мені повідомленням просто все, всі свої думки, чим ви займалися, і ми разом почнемо його витягувати. Тому що вже організаційні навички можуть бути. Робота в команді вже є, якщо була якась подібна діяльність. Можливо, робота з документами якась була присутня. Або якісь такі прості речі, здавалося б, базові, типу як вирішення ситуацій якихось певних, стресостійкість, коли якась ситуація трапляється, і ми шукаємо вихід тут і зараз. Не так, як в школі, коли нам дали завдання, відправили додому, і ми тоді вже його виконали, а в моменті. Це все вже може бути отримане саме завдяки волонтерству, школам, і, можливо, відвідують якісь гуртки, секції. Тут теж можна багато навичок, яких звідти взяти для резюме. Підлітки, які зі штучним інтелектом переважно на «ти», можуть йому дати промпт «напиши мені резюме» і ввести всі дані. Але я про інше, про можливість працювати з тих вмінь, які є у підлітка, коли він користується соцмережами, коли може вже вести власний блог
і раптом з блогу зробити щось комерційно привабливе і таке, що може бути реалізоване і стати підробітком, а можливо навіть і роботою. Наскільки це реальні речі, коли соцмережі, коли блоги, ось або хендмейд, коли своє щось виготовляють і десь продають, шукають майданчики, можуть на цьому заробляти? Так, це дуже реальна історія, і тут знову ж таки продовжу хобі завжди можна монетизувати. Якщо вам щось тривалий час вдається добре і приносить вам задоволення, можна подумати над тим, щоб це монетизувати. У мене був хлопець, який робив вироби з дерева, і ми з ним також опрацьовували ту історію, як почати вести соцмережі, де саме, як краще звертатися до аудиторії. Саме соціальні мережі вести також може бути. Єдине, що часто дуже думають, що це якийсь такий легкий спосіб. Це теж ресурси, теж навички. І якщо, наприклад, повертатися до штучного інтелекту, він може допомагати навіть в цьому, але база у нас все одно вже має бути. Тобто я про штучний інтелект завжди кажу, він не зробить нічого за вас, він просто вас підсилить. Бо він інструмент. Так, тому якщо говоримо про хобі, так, якийсь хендмейд, цілком може бути. Можливо, є сенс навіть звертати увагу, які в містах на місці, де є людина, проходять ярмарки, пропонувати себе не лише через соцмережі. Можна діяти, знову ж таки, йти в люди. І заробляти в інтернеті можна. Дуже класний приклад. Ілля та Олег – це київські школярі. Вони вирішили стати юними підприємцями. І ось, значить, ще в старших класах вирішили не шукати тимчасові якісь роботи, а одразу будувати свій онлайн-бізнес. Починали вони з маленького, вони почали продавати аксесуари для смартфонів. Зрозуміло, що використовували соціальні мережі, онлайн-магазини, і підлітки самостійно знаходили постачальників, фотографували товари. І спочатку вони вклали власні кишенькові гроші, потім прибуток вони вже реінвестували, і в результаті почали заробляти. Історія цікава тим, так, що це не про блогінг просто, не про успіх успішний завдяки тому, що просто знімали себе, а вони реально просто почали свою власну справу. Щоправда, ще один дуже цікавий приклад – це Одеса вже, Даніел. Хлопець почав займатися програмуванням ще у 12 років. Зрозуміло, що він здобув певні навички, знання. Він програмував, заходив на сайти, вчився, почав сам створювати сайти. Врешті, і почав навіть же заробляти. Після 24 лютого 2022 року він втратив майже всіх клієнтів, але почав напрацьовувати знову базу, навіть вийшов на міжнародні фріланс-біржі. Врешті працював по 14-15 годин і за кілька місяців його дохід зріс до понад 100 тисяч гривень. Тут багато і дорослих можуть позаздрити. А уявляєте, які навички він отримав сам з 12 років починаючи. Ще один приклад щойно згадав, він теж пов'язаний з соціальними мережами. Натрапив, кілька місяців тому, це був десь початок березня, напевно. Дівчинка допомагала мамі створювати контент. У мами своя теплиця була, вона вирощувала розсаду квітів. І для того, щоб популяризувати те, чим мама займається, не просто їхати на базар і продавати цю розсаду, дівчинка завела сторінку в TikTok. Я особисто замовив в цієї вже мами, тому що побачив контент, який знімала її дочка. Ось з цього все і починається. От коли ми починаємо десь допомагати батькам в чомусь, в якійсь сімейній справі, якісь навички набуваємо, і далі вже простіше потім шукати роботу набагато. Якщо у вас є хобі, бачимо з історії, теж можна розвивати, йти в соцмережі, пробувати все, що вам дається, і потім монетизувати. Ось і буде перший підробіток, який може стати ще й підробітком, якому заздритимуть дорослі. На що звертати увагу в оголошеннях, у пропозиціях, що має насторожити? Найперше, найелементарніше – це коли за мінімальні якісь дії вам обіцяють великі гроші. Це вже має насторожувати. Звісно, нам всім хочеться бачити, як нам за мінімум зусиль платять багато коштів, але має виглядати реалістично. Друге – опис. Тут ми дивимося на те, як повно розкрито, чим потрібно, щоб людина займалася, так? І чи пишуть, хто вони такі, це дуже важливо. І в самому описі я завжди наголошую,
коли читаєте, спробуйте уявити, як відбувається саме процес роботи, для чого він, де він і яку користь він приносить. Тобто комусь же ця задача, яку ви будете виконувати, вона комусь потрібна. Тому що, наприклад, оце із того, що ми мали саме в роботі з клієнтами і клієнтками, робити фото. Це називається ніби таємний покупець. Що потрібно було робити? Просто фото і відправляти. Ми опрацьовували, я кажу, що як думаєш, що ми будемо фотографувати? Кого? Тут треба уточнити. Потім, коли ми вже почали трошки працювати, я так супроводжую в цьому процесі, виявилось, потрібно фотографувати просто магазини. І ми почали обговорювати, і я кажу, дивись, скоріше за все, перші декілька фото – це будуть магазини, потім буде щось інше. Ми ту вакансію відкинули. Інша історія. В публікації пишуть, шукаємо дівчину для супроводу під час заходів для створення якоїсь там позитивної атмосфери. Що це за заходи? Для чого супровід? Кому? Яка це така доброзичлива атмосфера? І коли починаєш ставити собі ці питання і не знаходиш на них відповідей нормальних, ось тут уже і перший цей дзвіночок, щось не так. Щось не те відбувається. Наступне, що якщо з вами зв'язуються лише перепискою, неможливо поспілкуватися хоча б телефоном, це має насторожувати, тому що трохи дивно. Можливо, деякі роботодавці надають перевагу виключно перепискам, але я так, щоб вони просто розуміли, це не викликає довіри. Прокомунікувати, звісно, якісь посилання, якщо вам надходять самостійно. Тобто ви десь виставляли резюме, але не відгукувались на вакансію, і раптом вам в Телеграмі, чи в Вайбері, чи в WhatsApp приходить там сповіщення, що хочемо вам запропонувати роботу, і перейдіть за посиланням, щоб проглянути. Тут треба дивитися, яке посилання, чи воно коректне, але не подобається мені така історія, якщо ви не відгукувались ні на що, звідки вас взяли, чому вам пишуть, і можна зателефонувати. Звісно, якщо вам телефонують самостійно, теж ви не відгукувались і починають ніби включати в вас емоцію. Наприклад, терміново потрібна допомога бабусям. От прямо зараз все, у нас все валиться, все потрібно. Тут треба задатися питанням, Зазвичай якісь серйозні, важливі процеси, вони робляться сплановано. Навряд чи буде така критичність, щоб телефонувати чужим людям і говорити про те, що саме ви нам лише зараз допоможете. Щось дивне. Тут спеціально працюють, щоб вімкнути емоцію, ось цей стрес і змусити вас швидко погодитись. Чи завжди особиста зустріч із роботодавцем гарантує, що все гаразд? Саме якщо ми говоримо або про правовий аспект, або про безпеку, про шахрайство? Умовно. Ми не можемо сказати, що якщо нас не запрошують поспілкуватися особисто, що це одразу шахрайська історія, тому що робота може бути, в принципі, онлайн. При цьому всьому, і з іншого боку, якщо ми прийшли і поспілкувалися, це не дає нам гарантію, що це не шахрайська схема. Ми можемо піти на співбесіду, поспілкуватися з роботодавцем, наче все окей, а потім в результаті ми бачимо, що там нас звільнили, або з нами попрощалися, не заплатили, і це було одразу сплановано. Отже, випадків, коли насправді підробіток перетвориться на проблему, щонайменше, чимало. І тут варто звертати увагу на те оголошення, яке ви читаєте, на яке, можливо, хочете відгукнутися. Що має насторожити одразу, це коли вам пропонують дуже великі гроші, це коли вам пропонують якісь послуги, які гарячково створені і терміново вам потрібно все кидати і йти виконувати цю роботу. Коли, звісно, намагаються вам запропонувати те, що викликає у вас запитання. А тут ми переходимо до ще одного такого підсумку, що запитання потрібно ставити завжди на кожне слово, яке ви читаєте у вакансії, на кожне слово, яке вам пропонують щось зробити, щось передати, поділитися, можливо, банківською карткою, документами тощо. Тому будьте уважні і пильнуйте, де ви читаєте оголошення, що вам пропонують, і телефонуйте, уточнюйте все, гугліть для того, щоб дізнатися, хто цей роботодавець, чи легально він працює.
І тут ми, Марино, переходимо до легального підробітку, який має бути офіційно оформлений. Законодавство, правовий бік цієї справи. Що загалом законодавство говорить про підлітків і їхній підробіток, про їхнє оформлення? Працевлаштування може бути вже з 16 років, тому це вже спрощує трохи історію. Кодекс законів про працю говорить, що з 16 ми можемо працевлаштовувати вже людей. З 15 років може бути, але з письмовою згодою батьків. Якщо ми говоримо про 14 років, теж має бути згода від батьків, але при цьому всьому це ще мають бути певні особливі умови, воно не має абсолютно ніяк перешкоджати навчанню, відпочинку і задоволенню базових потреб. Тобто там ще такі лайтовіші умови. Ну і молодших не розглядають. Офіційна угода чи контракт, чи офіційне працевлаштування, які документи воно передбачає, що підліткам потрібно знати, що давати, а що, можливо, знову-таки має насторожити? Є трудова угода, трудовий договір, це ми говоримо саме працевлаштування. І є ще така історія, як цивільно-правовий договір. І тут теж треба відрізняти, бо офіційне працевлаштування – це не ось та цивільно-правова угода. Це різні речі. І якщо ми говоримо про саме угоду, так, цивільно-правову, там ми надаємо певну послугу. Тобто ви домовились про те, що ви робите, наприклад, 20 публікацій, ви цю задачу виконали, вам за неї заплатили і ви пішли далі. Саме офіційне працевлаштування – це вже трудовий договір. І потрібно що мати з собою? Документи, важливо, якщо ми говоримо 16 років, так? Це мають бути документи, паспорт, ідентифікаційний код, така базова історія. Медичну книжку можуть попросити принести також. І вже на етапі самого працевлаштування можуть попросити дати реквізити саме з банку, звісно, для того, щоб оформити виплати. Чи тільки офіційний договір або цей контракт, який підписується, є гарантією того, що точно виплатять зарплату? Бо якщо інші умови і, наприклад, цієї зарплати не дочекався підліток, то куди йому звертатися, як реагувати? По суті, ми розуміємо, що в реальності ніхто не застрахований, навіть якщо офіційно працевлаштований і дорослий, виплатять чи не виплатять, є різні ситуації, не завжди то з вини роботодавця, навмисно, що він це робить, різне буває. Дуже важливо, якщо офіційно ми працевлаштовані, спершу на етапі, коли вам не виплатили заробітну плату, звернутися. Так, можна, наприклад, попросити батьків включитися в цю історію. Можна зробити письмове якесь звернення, якусь заяву про те, що прошу виплатити мені заробітну плату, оскільки так і так. Але якщо цього не сталося, ми завжди можемо звернутися в поліцію, оскільки це може бути схоже на шахрайство, є сенс. Проте, мені здається, навряд чи, якщо це офіційне працевлаштування, я думаю, роботодавці самі розуміють, що це проблематична історія для них буде також. Я ще хочу запитати про таку ситуацію, коли підліток погоджується нелегально на роботу. Робота, можливо, пов'язана з якимись ризиками, або загалом щось сталося. Хто несе відповідальність? Він не оформлений офіційно, роботодавець відхрещується, і що робити підлітку, його батькам? Коли навіть офіційно людина працевлаштована, молода людина, підліток, що тут? Якщо щось сталося з підлітком під час роботи, тут, звісно, відповідальність роботодавця. Під час працевлаштування має відбуватися певний інструктаж, проводитися. Це перше. Друге, обмежена все одно специфіка роботи, важкі фізичні навантаження не можуть бути, там якісь підземні, наземні роботи не можуть бути, демонтувальні, монтажні теж не можуть бути. Якщо було проведено розслідування, саме по охороні праці, як воно має бути, і з вини роботодавця була допущена молода людина, підліток, неповнолітня особа до такого виду робіт, що сталося, то мусить роботодавець відповідати. Якщо ж трапилось так, що з власної вини підліток це зробив, тут так само, тут теж мав хтось цей процес контролювати. Якщо ми говоримо про пошкодження якогось майна підлітком, коли він
виконує якісь задачі, ми знову ж таки повертаємося до інструктажу і до доступу до чогось. І якщо це було ненавмисно, теж має бути якби розслідування, ми не можемо говорити про те, що от прям буде відшкодовувати підліток повну вартість там та чогось. Якщо, наприклад, дійсно з вини підлітка так сталося, то можуть стягувати якусь оплату, але вона має бути пропорційна доходу. Не так, що там ноутбук зламався, він коштував 50 тисяч, і ми вимагаємо з підлітка 50 тисяч. Ми дивимося по середньостатистичному доходу підлітка, так, в компанії, і лише таким чином можемо. Але мають бути підстави. І підстави не просто на словах, а має бути дійсно проведено розслідування, щоб довести саме провину підлітка. Отже, законодавство дозволяє з 16 років оформлюватися легально на роботу офіційно і з 15 років за згоди батьків, навіть з 14, але там письмова згода батьків, і обов'язково не повний робочий день, легка, нешкідлива, неважка робота, бо законодавством вона для підлітків забороняється. Дуже багато нюансів, які треба враховувати. Як ви оформлюєте свої відносини з роботодавцем? Будь-які документи – це все одно ваша гарантія, ваш захист на майбутнє, бо різне може траплятися, навіть аж до якихось нещасних випадків, які потім доведеться залагоджувати. І як щодо підлітка, так і підлітком може завдана бути шкода, і, відповідно, потрібно буде реагувати. Тепер про незаконний підробіток, який може дійсно пропонувати великі гроші з одного боку, а з іншого це якраз та межа закону, яка напевне, спрямовує підлітків кривою дорогою, я б сказала. Почнімо з дропів. Я знаю, що якраз підлітки дуже часто не потрапляють у схему, а йдуть на це. Хто такі дропи? Розкажіть, як це працює і чому не варто в це втягуватися? Дропи – це особи, які дають змогу коштам рухатися через їхні картки. Підлітки чому на це йдуть? Іноді дійсно можуть не знати. Та їх просто просять, от тобі потрібно просто прийняти кошти на карту, залишити собі певний відсоток і відправити кошти далі. Часто це подають як допомогу. Якщо це трапляється систематично, ми говоримо вже саме про кримінальну відповідальність, це десь про фінансову грамотність, мабуть, та, що наша картка – це не просто якийсь інструмент, яким ми користуємося. Нас ідентифікують як особу. І ми вже як повноцінний член суспільства, економічної системи. І, відповідно, відслідковуються операції, які відбуваються. І якщо банк помітить, що відбувається щось не те, буде передано інформацію або в правоохоронні органи, або інша якась теж служба безпекова, і до вас можуть постукатися, щоб запитати, звідки гроші, кому, для чого. Ну і зараз, в принципі, банки ведуть доволі такий серйозний контроль. Підлітки мають розуміти, що це доволі серйозна історія. Незаконний підробіток, він з чим пов'язаний? З картками? Чи можуть бути інші варіанти? Відправлення. Наприклад, потрібно забрати з поштомату якесь відправлення і відправити його далі. Або десь залишити. І, як я завжди кажу підліткам, з якими спілкуюся, подумайте, яка мета в тому. Оце перше, що має насторожувати. Для чого ця історія? Кому це зручно, кому це вигідно. Далі, що може бути? Зробити написи на стінах. Тут теж мета цих написів може бути різна. Ми розуміємо, що там і якась певна інформація, яка може нести якийсь розлад суспільства, може бути інформація про телеграм-канали, в яких можна придбати щось незаконне. Тобто це різні історії, за це платять, є. Підпали, ми це знаємо. Передати також певну інформацію, зібрати якусь інформацію і розповісти, сфотографувати якісь об'єкти. Можуть бути махінації типу зборів, або створення акаунтів фейкових, тобто це множення цих акаунтів, або продаж свого акаунту. Отже, якщо вас просять переказати гроші, якщо просять забрати, перенаправити якийсь невідомий пакунок, якщо хочуть мати доступ до вашого онлайн-банкінгу або скористатися, наприклад, вашою сторінкою в соцмережі, пропонують щось таке, що вже викликає сумніви, то це якраз ваша увага, ваша пильність і розуміння того, що краще щонайменше перевірити, найкраще відмовитися взагалі від такого підробітку.
Є ще одні роботодавці. Я навмисне зараз наголошую, що беру їх в лапки, тому що ці роботодавці шукають підлітків українських для того, щоб виконувати конкретно злочинні дії, підпали авто або на залізницях об'єкти, або, що, не кажучи вже про якісь іще гірші речі, це вербувальники, це російські ФСБшники, які шукають українських підлітків для того, щоб ті виконували за гроші. Часто це реальні гроші. Що каже досвід? Якось мені повезло, що ті, хто до мене звертаються, вони вже розуміють цю історію. Але й чула, що виплачують. Чому саме українських підлітків шукають російські агенти? Як вони їх завербовують? Чим маніпулюють? На що посилаються? Тут треба розуміти, що вони звертаються до них не ідеологічно. Тобто вони не шукають якихось там зрадників або тих, хто сумнівається в своїй країні. Тиснуть саме на якісь незадоволені потреби, на емоції, на, можливо, драйв. Здебільшого це на потреби. Як можна зманіпулювати підлітком? Ти хочеш бути самостійним, придбати собі телефон, ноутбук, те. Дуже просто вдається зманіпулювати. Я спілкувався зі своїми колегами, з журналістами, розслідувачами зі слідства інфо, і вони мені розповіли кілька історій. Одесити, 16-річні, Максим і Сергій просто шукали підробіток. Наштовхнулися на недобросовісних роботодавців, і їх обдурили. Шукали в Телеграм. І там на них вийшов російський куратор. І спочатку були досить прості історії. Малювати графіті. Їм заплатили. Потім все перейшло до підпалів, про що згадувала Олена, релейних шаф Укрзалізниці. Один мав стежити, інший мав фільмувати, тобто, щоб відзвітувати. І за це їм платили. Причому платили по кілька тисяч гривень. Реальні гроші. Але потім з кожним новим завданням ставало складніше і зрозуміло, що небезпечніше. Одного дня куратор взагалі сказав їм купити спеціальну хімію. І ось Максим, один із цих хлопців, почав здогадувати, що, вочевидь, далі буде виробництво вибухівки. Так ось правоохоронці все-таки затримали цих підлітків на етапі спорядження вибухівки. Далі у суді обидва визнали провину. Колегія суддів визнала їх винними у закінченому замаху на підпал. Щоправда, суд пом'якшувальні обставини теж визнав. Це і щире каяття, і повне визнання вини, і активне сприяння розкриттю злочину. Врешті, ось Максим згаданий, один підліток із цієї групи, його засудили до 5 років умовного строку. І тут я зауважу, що якраз маніпуляція йде словами «ти ж неповнолітній, і тобі нічого за це не буде». А яка відповідальність за це? Що хотіла би додати, воно як працює. Спочатку тебе просять там просто фото або от якусь таку зовсім легеньку історію. Ти ніби думаєш, що це буде разово. Потім знову і знову, і чим далі, тим серйозніші стають завдання, так? І складно ще й вийти. Умовно, навіть якби хлопці сказали на якомусь... Шантажують потім навіть. Так, навіть якщо ти один раз відправив фото, починають маніпулювати тим, що ми вже знаємо, хто ти, ми знаємо твої контакти, а ми там про тебе десь комусь щось передамо або знайдемо. Це ще складності додає в цьому процесі, що починається залякування. Стосовно відповідальності, так, ви праві, і ось цей кейс, так, що ви розказали, може бути кримінальна відповідальність. Проте, якщо ви випадково або не випадково потрапили в таку історію, краще вчасно і одразу, як тільки ви здатні або там зрозуміли це, звернутися і повідомити про це. Це і умовно, якщо це була навмисна співпраця, пом'якшить для вас потім історію надалі, або ж береже вас від наслідків більш гірше. Російські спецслужби шукають через телеграми, через месенджери підлітків українських для того, щоб чи завербувати, чи втягнути в ось цю своєрідну пастку, яка, на жаль, потім не дозволяє з неї дуже швидко вистрибнути, бо можуть шантажувати, можуть погрожувати, і тоді перші 1000, 2 чи 3 гривень, які ви отримаєте, на жаль, може перетворитися на справжнє пекло, а ще й відповідальність. Не забувайте, хоча вам скажуть, ви неповнолітні чи неповнолітня, нічого вам за це не буде, пам'ятайте про це, краще взагалі не починати таких історій.
Перша робота – це не лише про перші власні гроші, це про першу відповідальність, перші домовленості, перші помилки і перші перемоги. І дуже хочеться, щоб цей досвід відкривав нові можливості, а не створював проблеми з законом чи ставив під загрозу безпеку. Якщо ви батьки, говоріть зі своїми дітьми, говоріть про підробіток, про те, що вони шукають, що вони знаходять. Так само, як говорите про інші речі, про навчання, про друзів. Не тому, що не довіряєте, а тому, що сьогодні навіть звичайна вакансія в інтернеті може приховувати шахрайство або спробу втягнути дитину у злочин. А якщо ви підліток чи підлітка, пам'ятайте, робота, за яку справді варто братися, не вимагає порушувати закон, приховувати щось від близьких або ризикувати своїм майбутнім. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться нові випуски на YouTube-каналі та слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.